Потапа хочуть позбавити громадянства України. Олексія Потапенка, відомого як Потапа, а зараз Славіка Балагана, закликали позбавити громадянства через скандали та його виїзд за кордон під час війни. Нещодавно артист змінив псевдонім і оскандалився в Валенсії, де пропонував перехожим горілку. Це викликало обурення українців, які закликають створити петицію для позбавлення його громадянства. Також українці звернули увагу на те, що Потап перестав публічно називати себе українцем, що лише посилило негативну реакцію.